Мої вітання на Суспільному. Тема дня. В студії для вас працює ведуча Інна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Останні опади вкотре продемонстрували, що зливові каналізації Хмельницького не справляються з рясними опадами. Найкритичніша ситуація склалася на вулиці Шевченка поблизу автовокзала номер 2, Вайсера біля центрального овочевого ринку, а також на Зарічанській та Курчатова. Ось про те, що призводить до підтоплень та як і коли у місті збираються вирішувати цю проблему, говоримо у цій студії сьогодні. Наш гість Віталій Гурський, заступник начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Мої вітання. Доброго вечора. Ми працюємо для вас, шановні глядачі, у прямому ефірі, тому також долучайтесь до розмови або телефоном, який бачите на екранах, або у соцмережі Facebook. Чекаємо ваших питань та коментарів. Пане Віталій, а на початок скажіть, от крім тих вулиць, які пролунали на початку ефіру, які ще проблемні зони виявили зливи, які прийшли нещодавно? Ну, злива дійсно досить інтенсивно пройшла останнім часом, і дощові мережі, ті, які є наявні, вони не в змозі оперативно і в закороткий час випустити, пропустити, пропускна спроможність їх не досить достатньо для того, щоб пропустити той, ту кількість опадів, яка випала останніми часами. От. І є проблемні ділянки в нас в місті, на яких на вулиці збігається, от то, що ви говорите, вулиця Зарічанська, вона знаходиться в нижній частині міста і з району, з мікрорайону Виставки практично збігається та вся вода з вулиці Свободи, з проспекту Миру, з Старохсантинівськи, маршал Рибалко. От, така ж ситуація в нас проводиться на тих районах, є масив індивідуальної забудови, які розташовані в низинній частині, це старе місто в нас, от, так називаємо Кавказ, от ми зараз там потужно працюємо по тому, щоб прочистити мережі, які там є наявні. Дуже багато є різних питань, які, якщо буде в нас час в ефірі, про це я зупинюсь, розкажу. От, є багато таких масивів, про які ще не говориться, але вони затоплюються в нас. Той же самий наш речовий ринок, там кіоски плавають, тому що дуже великий масив води сходиться в ту частину, де розташований наш речовий ринок. І мережі там немає такої технічної можливості пропустити той поток води, який. У нас сходить вода, і на Зарічанській в нас сходить вода, на Шевченку сходить вода, на Вайсера сходить вода, але не настільки потужно, не настільки швидко, як би нам хотілося того. От, ну, перешкодою тому є і певні замуленість наших мереж, які ми протягом року їх до осені стараємось чистити, от, для того, щоб як можна максимально пропустити поток води. От, в районі автовокзалу Шевченко, по вулиці Шевченко, автовокзал номер 2, от, ця мережа йде, вона переходить через вулицю Заводську, виходить на Трудову, і в районі Трудової в нас от після останнього дождя стався обвал. Тобто це говорить про те, що є порушення мережі водовідвідної, яке потягнуло за собою, затягнуло часть ґрунта. Та мережа знаходиться на глибині 6 метрів, і не так просто її швиденько, оперативно її ліквідувати. Але ми над цим працюємо, промиваємо, прочищаємо. Ці роботи, про які ви зараз говорите, бачила моя колега Світлана Русіна. А про це і більше далі у сюжеті. Давайте подивимося. На вулиці Трудовій у Хмельницькому готуються до ремонту дощоприймального колектору, збудованого 50 років тому. Під час зливи він вийшов з ладу. Дерева ростуть, коріння розперло, розумієте? Ну і вийшло, труба змістилася і вийшов затор. І вода підмивала ґрунт, і вийшло обваля. Його ж так неможливо візуально побачити. І ніяких приладів немає, щоб просвітити землю, щоб подивитися, що є. Вулиця Вайсера біля центрального ринку – одна з хмельницьких локацій, які 14 червня затопило найбільше. А цей двір за адресою вулиця Проскурівського підпілля 25 поблизу центрального ринку теж затопило. Світло тільки тут, а по всьому підвалі світла немає після цього потопу. З
Старша будинку Наталія Сухар вчора під час зливи викликала надзвичайників та комунальників, щоб розчистити дощеприймальник у дворі. За її словами, вода стояла і у підвалі та під'їзді. У нас після ремонту капітального більш-менш нормально було, лівньовки наші справлялись. Ну так, якщо погані лівньовки йдуть у нас по дорозі від Повайсера, і з базар вода, вони не встигали уходити туди, і вони всі... Вся вода йшла до нас в двір теж. Вважайте, зверху це ж від площі, все ж стікається сюди, в нас виходить внизу. Не справилися з потоком води і колектори на вулиці Шевченка, поблизу автовокзалу номер 2. Олександр Дацун, який живе поруч, розповідає, це місце затоплює щороку. Бордюра не було. От під самі холодильники це все було пролито. Кожний рік, коли проливні дожді, у нас тут завжди потоп. Натуральний потоп. Тут завжди номера гублять, тут машини стоять, заливають. Хмельницькі колектори забиті також піском, яким посипають вулиці взимку. Наступного року для посипання центральних доріг у Суміш планують додати більше солі. Цей рік ми трошки змінимо стратегію, ми будемо більше посипати сіллю. Ми також не можемо того робити дуже багато, адже є екологічний фактор, але на центральній частині міста, центральній вулиці ми будемо більше використовувати солі. На Зарічанській, яку 14 червня також затопило, цьогоріч збудували додатковий колектор. І він, на думку Миколи Ваврищука, дозволив воді за 15 хвилин зійти з вулиць. Загалом у Хмельницькому є 1500 дощеприймальних колекторів. Від початку року почистили 40%. На це у 2018 році з міського бюджету виділили більше мільйона гривень. І це вдвічі більше, ніж торік. Нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови. Пане Віталій, а прокоментуйте сюжет. Ну, коментарі, тут я вже частково сказав про те, що які є причини підтоплень в наших. От ви, якщо взяти, проїхатись по місту після десь півгодини, після того, як пройдуть дощі, не на великих ділянках ми побачимо, ну, які ще стоять, на яких стоять води, і вода не сходить. Причина є, одна із таких, вроді, вона проста причина, але те, що на наших вулицях, от, той самий ринок, там більше всього, частіше всього, затягуються на рішотки і на труби, затягуються пластикові бутилки і целофанові пакети, які перекривають рішотки. Якщо рішотки вчасно почистити, вода сходить. У нас просто для обслуговування оцих рішіток, яких правильно сказав Микола Васильович, у нас є 1713 таких дощоприймальних колодязів з рішітками. І 49 кілометрів мереж, то, що сьогодні є в нас на балансі нашого комунального підприємства. Є ще багато колекторів і мереж, які просто побудовані приватними структурами, підприємствами, і ще побудовані за радянських часів, які не передані на баланс. Просто вони є в дії, в реальності, обслуговуємо по мірі можливості. Це і радіозаводські, і катіонівські мережі, які в Південно-Західному мікрорайоні, там також є вулиця Молодіжна, /2, там також мешканці звертаються, в сюжеті про це не було. Там є підстанція РП-8, яка води всі стікаються от з тих пагорбів, Тернопільська, Молодіжна, звідти від Катіона, вони йдуть по одному колектору і впираються в колодязь, в який, ну, попаде гіляка, попаде якийсь мішок целофановий, десь крупний чимось, перекриває, підтоплюється, і це загрожує тому, що може і підстанцію виключитися від енергоживлення. Тому ми працюємо над цими слабкими ділянками, от, і проводимо роботи. От по вулиці Курчатова, так, от також мешканці міста, жителі міста знали, що довгий час там також завжди складна. По минулому році ми позаминулому почали, минулому завершили роботи. По вулиці Чкалова проклали ми складний колектор, глибина траншеї якого проходила в дальній частині, вже туди з виходом до річки Південний Буг, більше 6 метрів глибиною прокладували, тому що потрібно робити нахил. Ну, але підрядник виконав ці роботи. Ми частково там провели роботи, і вода зараз з Курчатова сходить, але не повністю. От той старий колектор, який є існуючий, який ми його прочистили не в повній мірі, тому що там є ділянки, де діаметр трубопроводів занижений, діаметр 500, пів метра труба йде, переходить діаметр 300. Це в свій час побудувалися, його зараз треба ці ділянки ліквідовувати. О, на вулиці Зарічанській, якщо говорити про це, в нас, де ділянка підтоплюється, швейна фабрика, так, ви також знаєте, напевно, люди знають, мешканці, про те, що та ділянка підтоплюється. Якщо на Свободі, от зараз ми робимо капітальний ремонт, ми там ще доробимо ці роботи, проложили новий трубопровод діаметром метр,
поставимо ще додаткові дощоприймальні решітки, ми ту ділянку ліквідуємо. Ну, от. А на ділянці, де швейна фабрика от, Зарічанська, наша там ділянка підтоплюється. Тому що старий колектор там також має перелом, і цей перелом знаходиться під будівлею, спорудою, тимчасовою спорудою. Нам треба вирішувати питання, яким чином добратися до цього місця пошкодження, ліквідувати його. Дуже багато, от ми зараз, то, що я вам говорив на початку нашого ефіру, про те, що ми проводимо розчистку мереж мікрорайону Дубово, оце де вулиця Козача, провулок Козачий, Кошового, Суворова, Черняховського. Ця ділянка, вона починається з вулиці Куприна, сходиться вниз, і вона попід залізною дорогою проходить на ту сторону, виходить біля міської лікарні, на Шевченку, і далі в Південний Буг. От. То на ці ділянки ми тільки виявили з підрядною організацією, яка проводить ці роботи, ми виявили три колодці, які знаходяться під будівлями. Які знаходяться під будівлею, споруджена будівля, власник будівлі, там вже третій власник, він помінявся, він каже, я таке купив. Хто будував на цих колодцях? Розумієте, тому треба зараз вирішувати багато таких складних питань технічних. Ми їх вивчаємо, ми їх знаємо. Влада нас виділяє на це діло кошти. Я думаю, що буде весняна сесія. Нам то, що виділили 1,15 мільйона на цей рік, цього недостатньо, бо дуже багато роботи, яку ми хочемо зробити, щоб створити от належні умови для водовідведення. Пане Віталію, але все ж таки поясніть, підсумуйте, чому ці роботи все ж таки не можна виконати швидше, і от кошти на підготовку цих мереж виділяються щорічно. Цього року виділили найбільше за останні роки коштів. Що це має поліпшити? Значить, дивіться, це в основному кошти, які уходять на гідродинамічне промивання трубопроводів. У нас 49 кілометрів трубопроводів. Значить, і щорічно зимою, от минулою зимою, ми висипали на вуличну дорожну мережу для боротьби з ожеледицею більше 8 тисяч тонн суміші, в яку входить пісок, відсів і сіль. Ця суміш, вона частково забрана від того, що двірники-прибиральники почистили, але більша її частина, вона попадає через решітки з водичкою, попадає в колодязі, по колодязі забиває нам труби. Ці труби треба чистити. Для того, щоб прочистити трубу, потрібні механізми і робоча сила. Ця робота не з дешевих. От ми наймаємо, у нас є свій механізм, він не досить потужний. Міський голова знає про це, він нам пообіцяв, що він все-таки знайде нам або на устаткування на машину нове, або, можливо, нову машину. Поки що ми користуємося машинами з інших, з київська фірма, яка базується в Новоград-Волинську. Вони присилають бригади, які мають досить потужне італіянське обладнання. До 600 атмосфер тиск ми створюємо, вони подають для в трубопроводи для того, щоб промити, зрухнути оцей пісок, відсів, який роками там осідає. І він допливає до колодця, з колодця його треба відкачувати. В деяких місцях вручну, в деяких за допомогою машини. Ця робота складна і досить така об'ємиста, що промити 49 кілометрів за один рік – це реально неможливо. Але ми вивчаємо слабкі місця і на тих місцях зосереджуємося. Окрім солі, є ще якийсь варіант замінити пісок? Ну, ми працюємо над тим, отак як говорив Микола Васильович в сюжеті, новий начальник нашого комунального підприємства, про те, що ми хочемо цього року звести до мінімума сіль, суміш, без неї нам не обійтись, тому що при температурі більше мінус 10 працює тільки, спрацьовує тільки така суміш. До температури до 10 може спрацювати сіль, чиста сіль, натрій хлору, наша це кухонна сіль, або є бішофіт, який більш ефективний, але він значно дорожчий. От. Ну і надіємось на те, що ми поступово він екологічно чистіший. Він не створює шкоди для ржавіння, гниїння і для шкоди для зелених насаджень. Цей бішофіт, яким користуються в великі міста, вони користуються бішофітом. Ну, вони можуть собі дозволити, у них фінансові потужності значно більші. Ну, а розглядається взагалі варіант чи ні? Варіант розглядається, і цього року ми плануємо, вже кошти міська рада виділила, і випрацьовуємо, розпрацьовуємо, зараз де дешевше знайти поставщика, з яким ви поставите, от, і заготовити ці матеріали. Ну і під суміш солі потрібні також і оснащення, розумієте, її треба тримати в сухому приміщенні, якщо ми суміш оцю перемішуємо, тримаємо в відкритому ангарі, ну в ангарі, да, який вологий, от, вона розсипається, механізм. Сіль треба і використовувати тільки в сухому вигляді. Або робити з неї розсоли. Тоже треба і туди треба обладнання. Ми над цим працюємо. Давайте ще повернемося ще більше все ж таки до тієї проблеми, яка є. Ви зазначили, що понад 1,5 тисячі колекторів ми маємо. Де роботи вже проведені? Це колодязі. Це колодязі. 1,5 тисячі колодязів, які стікає з вулиць вода. 1700
Роботи, по яким вже проведено, і який об'єм ще лишився? Ну, ось дивіться, ми минулому році ми зробили, прочистили вулицю Зарічанську, так, от виявили оці місця забою, і воно в нас стоїть в планах робіт цього року розкопати, знайти ці забої, ліквідувати. Ми прочистили вулицю Залізника, прочистили вулицю Курчатова в минулому році, прочистили вулицю Чорновола. От, зараз прочистили мікрорайон, цей Кавказ, я його називаю, так у нас в Хмельницькому цей масив називається, де вулиці провулок Козацький, вулиця Суворова, Кошового. От, прочистили вулицю Красовську, яка йде від обласної лікарні, виходить сюди біля Южного підприємства електричних мереж і переходить на ту сторону. Вулицю Подільську прочистили. Прочистили Старокостянтинівське шосе. Якщо в відсотковому, все ж таки, яка більша частина лишилась ще перевірити, чи більша частина вже перевірена? Ні, залишилась ще більша частина, більше половини залишилась ще для роботи. Крім того, що це ми робимо промивання і прочистку, ми виявляємо ці роботи. От ми на провулку Козачому, от там пострадали люди, от були дощі, я був там, в них там голова квартального комітету Онисюк Олександр Броніславович, він в чоботах ходить там до людей, жах, звісно, дивитись на те, як затопило подвір'я. От. Але ливньовки забиті були, і, ну, ми не могли нічого зробити із-за того, що воно далі не має ходу. Тому що вода в труби набирається, йде міська лікарня, там також було забите. Поки ми там не прочистили, воно зараз зійшло. Я вам скажу більше, є ще проблеми такі, з якими ми стикаємося. Йде метрова труба метр в діаметрі, через цю метрову трубу ми виявляємо місця, де проходять інші мережі. Тобто хтось в свій час проложив поперек цього колектора мережі, і ці поперечні трубопроводи, вони перешкоджають руху води і всього, що рухається в цих наших колекторах. От проблема виходить в мережі. Окрім перевірки і прочистки, є якісь інші варіанти, аби згодом не було більше проблеми з затопленням? Ну, тільки огляд, прочистка їх і ремонт. Це ми зараз, на цьому масиві ми там маємо збудувати ще також три колодця додаткових, які дадуть можливість, щоб вже в цій самій нижній точці не страдали люди. Ми з людьми зустрічались, говорили. Що говорять люди? І взагалі, от та вода, яка не встигає, ми в сюжеті бачили, зійти на дорогах, вона затоплює під'їзди, двори і підвали сусідніх будинків. А чи можуть люди у співпраці з міською радою якимось чином от збитки, які завдають ці потопи, ліквідувати? Ну, ці місця ми перше, що ми можемо, от ми бачили, так? От я зараз всіх, кого десь знайомих, кого бачу, запитую. Ти бачив, де слабкі місця, де от потоки води, давайте будемо зустрічатись, дивитись на ці слабкі місця, де в нас є перешкоди, щоб ми їх ліквідовували в першу чергу. Так? От то, що ви говорите, по цих всіх ми ці перешкоди знаємо. Так? От, по Курчатову, там на Завужний діаметр ще залишилось до парку Чекмана, там десь 300 метрів Завужний діаметр проводів треба замінити. На Зарічанській треба додатково, ми зараз робимо ще невеличкий проект біля швейної фабрики, ми зробимо ще одну ниточку мережі і ліквідувати оце на перехресті з вулицею Перемоги, ліквідувати ці забої. На вокзалі, оце що на вулиці Шевченка, вокзал номер 2, це той забой, про який так в сюжеті було на Трудовій, що це там підпирається ці води, і воно там стоїть. От практично кожен рік, знаєте, от нібито ми до осені справляємося, готовим, чистим, все нормально. Проходить зима і в нових місцях проявляється, тому що всі 49 кілометрів ми просто прочистити реально, це є можливо, і фінансово це сильне навантаження на бюджет. Пане Віталій, в нас буквально хвилина до кінця ефіру. Підсумуйте все ж таки, коли хоча б оці критичні ділянки плануєте все ж таки довести до ладу? Ну, критичні ділянки найближчим часом. Я говорити не можу, тому що, дивіться, от погода, бачите, зараз яка вона міняється. Вона показує ще свої місця, де в нас слабкі місця, ми будемо їх вивчати і досліджувати найближчим часом. Я от, користуючись нагодою, прошу мешканців міста Хмельницького звертатись до нас в управління житлово-комунального господарства і давати інформацію про те, де от які є затори. Тому що одночасно ми цього самі не можемо бачити, де ж воно проходить. Проходить півгодинки, я по місту їжджу, там зійшло, там зійшло, там зійшло. А там, де люди знаходяться в цих місцях, просто щоб давали інформацію більш таку детальну, що будемо її вивчати і будемо робити все можливе, щоб ці місця ліквідовувати. Дякую, пане Віталій, за те, що сьогодні прийшли до нас. Нашим глядачам дякуємо за увагу. А на сьогодні все. Завтра о 19:20 з новою темою дня. Знову побачимося у цій студії.